все нове завжди здається незбагненним і складним. Саме так більшість людей донедавна сприймала інтернет-трейдинг. Довести, що не такий це вже й складний бізнес, як здається на перший погляд, вирішили в економічній правді. І організували конкурс гру під одноіменною назвою. Виявилося, що вчитися правилам бізнесу просто граючи і легше, і до того ж приємніше. Легендарна Уолл-стріт тепер у кожного вдома за бажанням, аби лише була мережа інтернет і хист до біржових операцій. Інтернет-трейдинг – явище для України нове, народжене рік тому. Відтоді наші вітчизняні інвестори поповнили армію торговців цінними паперами. І вже рік поспіль інтернет-видання «Економічна правда» проводить в Україні конкурс серед трейдерів, що купують-продають на фондовому ринку через всесвітнє павутиння. Ми зробили максимально ліберальні умови для того, щоб залучити найбільшу кількість гравців. Тобто ми не було жодних обмежень. Люди могли заходити існуючими портфелями, створювати нові рахунки у брокерів. Єдина була умова, щоб стартова сума не була нижча, ніж 5 тисяч гривень. І не більше 100 тисяч гривень рахунок був. Подібні конкурси дуже популярні в Росії. Кількість учасників доходить до тисячі. Перший український зібрав 22 учасника, троє з яких опинилися у плюсі, інші лише втрачали. Адже пік трейдинг Олімпіади припав на травневий обвал фондового ринку. Такі речі, на жаль, передбачити майже неможливо. Тож гра на ринку цінних паперів за викидами адреналіну нічим не поступається казино. І тут є якийсь теханаліз. Здесь присутствует какая-то доля какой-то ожидаемости, собственно, рынка. Поэтому я не совсем согласна, что это казино, в котором делает ставки на обум и выигрывает тот, кому повезло. Нет. Выигрывает тот, кто думает, выигрывает тот, кто читает, кто анализирует, выигрывает тот, кто долго идет к тому, к чему, что он хочет купить, а не просто пришел, увидел и победил. Здесь, к сожалению, такого не бывает. Анастасія серед лідерів перегонів свій успіх пояснює не стільки удачею, а сірими клітинами. І хоч травневий обвал теж був несподіванкою, в останній момент не побоялася ризикнути і дещо таки виграла. Любой человек может определить для себя уровень риска своей стратегии. И от этого зависит, собственно, момент продажи. Если ты рисковый человек, ты будешь ждать до последнего и уже продавать, ну, как бы, если успеешь, вверху, да. А если ты не любишь рисковать, и для тебя, как бы, лучше синица в руках, чем журавль в небе, как говорится, тогда можно продавать и, ну, выросло там. Ты себе поставил какие-то определенные рамки. Хочу зарабатывать там, не знаю, 20% с бумаги. 20% ты продал. То есть оно упало, ты откупил. Компанії, що брали участь у конкурсі, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Не побоялися експерименту великі брокерські контори. І, звичайно, перемогли. Якщо не в прибутках, то принаймні в отриманні досвіду. В першу чергу, це популяризация самого продукта, интернет-трейдинг, чтобы на реальном примере, то есть увидеть, как реально торгуют инвесторы, интернет-трейдеры на украинском рынке, какие бывают успехи, какие ошибки в процессе торговли, и реально показать, что можно получить от этого рынка, какие прибыли, какие в том числе и риски може принести цей ринок. Поки що до українських інтернет-трейдерів ставляться в цілому як до початківців. Тому в такому конкурсі складно виділити найбільш успішних. Але приємно те, що багато учасників показали результати трохи кращі індексу. Адже обіграти ринок – це вже досягнення.